забере, забере Янківа. Янківа забере. Янківа там забере. Є постраждалі. Є поламані люди, постраждалі. Зараз не можемо підрахувати, але трохи подусили людей. А є затримані? І з цього боку, і з цього. Поки що немає інформації з затриманих, але подушені є. Заберіть там Панкевича звідти. Ну що, бачите, скільки беркота нам надо. Для них стратегічно, очевидно, була ця крапка. І що, відтіснули, через деякий час сформуємо новий блокпост. Ви ж розумієте, що народ налаштований, народ відступати не буде, відходити не буде. Тут дороги назад у нас вже немає. Треба забрати там Панкевича і Янківа.